Олександр Ярков пішов захищати Україну у 2014-му добровольцем. До війська попросився замість свого сина. Про це розповіла Наталя, дружина загиблого. Жінка й досі зі сльозами згадує про свого чоловіка, тому спілкуватися на камеру просто не змогла. У грудні того ж 2014-го її Олександр загинув під час виконання бойового завдання в районі села Луганське Артемівського району Донецької області. Тоді йому було 42 роки. Без батька залишилась 13-річна донька та 23-річний син, який зараз теж служить на Сході. Колеги згадують, для них було несподіванкою, що Олександр пішов на передову. Взагалі це було для всіх в то час великою тайною. Тільки коли вже його забрали, то тоді вже знали, що він пішов. Колега по роботі Віктор Бузнік працював з ним в одному підрозділі. Про те, що Олександр збирається в АТО, не знав, а його смерть Віктора просто приголомшила. Дуже жалко, що так відбувалося, що така неспокійна ситуація у нас в країні, к сожалению. І це було його довгом. І от сьогодні, як дань пам'яті, відкрили меморіальну доску в нашій дистанції, от, як пам'ять об цьому чоловіку. У Миколаївському відділенні «Укрзалізниці» Олександра Яркова знали понад 15 років. Кажуть, він завжди був доброю та відповідальною людиною. Я лично був знаком ще в дальніх 97-го року, коли він прийшов працювати електромеханіком на станцію Явкіна. Потім він довгий час працював в депо, в локомотивному. А вже в 13-му році, коли я вже став начальником дистанції, я його лично приймав і був дуже рад бачити його, тому що знал его как хорошего товарища, как хорошего специалиста с большой буквы. Ни в чем мне никогда никому не отказывал, ни в помощи, ни в совете. Только вы сами понимаете, что даже в такой ситуации он пошел служить, чтобы нам было получше. На відкритті меморіальної дошки зібралося кілька десятків людей – друзі, колеги, рідні. Пам'ять героя вшанували хвилиною мовчання та проспівали гімн України. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.